Народилася я в Дніпропетровську, але дуже рада, що моя доля закинула мене сюди, саме в Кам'янець-Подільське, тому що це найчарівніше, історичне, дуже дивовижне місто, в якому, гуляючи вулицями, ти відчуваєш себе частинкою історії. І таке враження, що ти пишеш свою історію, історію свого життя. Вчителям треба народитися. Тому і я обрала цю професію не просто так. Це моя мрія. Я мріяла з другого класу стати вчителем саме початкових класів. Хочеться для дітей залишитися не просто вчителем, а другом. Хочеться, щоб приходили і порадили з тобою, щоб вони першу вчительку все ж таки ніколи не забували. Вони знали, що ми завжди ті друзі. З часом дуже складні приходять діти, дуже складні діагнози, і треба краще зрозуміти, як та дитина бачить, а навпаки, що вона не може побачити, як їй зручніше подати матеріал, чи це буде дотик, чи, можливо, мені треба збільшити, дати більше часу, щоб дитина це дійсно обстежувала. Тому що саме сьогодні, саме обстеження, оті досліди, які ми проводимо з дітьми, їм дуже цікаво. Ця творча робота, все, що вони зробили руками, вони це запам'ятають. Отже, подивіться на зразочок. Златочка, подивись на білий зразочок. Подивися, бачиш? У тебе гострі вушка – це котик, бачиш? У тебе є тіло, голова, ножка, бачиш? Успіх для дитини – це дуже важливо. І якщо не виконує завдання вчасно, то треба знайти те, де дитина найкраща. І безумовно, завдання вчителя – створити оцю атмосферу успіху, як ми кажемо, щоб дитину похвалити. Будь-це що, для маленьке завдання він зробив і він вже молодець, щоб не пригнічувати, а щоб дитина відчувала, що вона творець, що вона творить, вона робить це і в неї виходить. Молодець. Злата, де твій клей? Ось він. Бачиш, давай ми тобі допоможемо, сонечко. Як їй це подати, щоб вона краще засвоїла матеріал? А це, звичайно, і таблиці, а вони збільшені. Це, звичайно, рельєфні малюнки, щоб ми відчули на дотик. Це, звичайно, не просто описати, а здогадатися, спостережити, зробити досліди. Так, Владік орієнтується, дивися, песик, який у тебе коло, а Сашуня, Сашунька, швидше, швидше, коло, потім будеш, давай, бо це теж треба. О, як дивно, цікаво, подивіться, знайшов всі чорненькі і намалював. Молодець, Діма. От коли ми вивчали ґрунт, наприклад, діти не всі знали, що таке пісок. І що таке галька, і що вона буває більша, менша. І от ми приносили в баночках отак, і кожний просто на дотик він спостерігав. Ми занурювали грудочку землі в воду, щоб довести, що там є кисень. Розумієте? І там бульбашки, вони піднімалися, але щоб побачити, це треба ось так піднести до оченят, щоб вони побачили то повітря. Найскладніше – це коли дитина не може переказувати, коли дуже слабка пам'ять, скажімо так. Тому зараз в першому класі я стикаюся з такими проблемами, що діти не можуть добрати слова на мою букву. Якщо в мене буква «Н», то вони не знають слів, не можуть добрати. Тікати. Зараз батьки, на жаль, не читають ні казок, бо так питаєш, а що тобі мама почитала, що тобі бабуся почитала? Нічого, вони були в телефоні. І ось і все. Розумієте? А щоб розвивалася пам'ять, треба говорити і спілкуватися з дітьми. А цього нема. Тому їм в першому класі кожного дня ми накопичуємо ті знання. Кого ще Злату бачить? Хто це? Собака. Вау, якийсь він великий, правда? А ну можете мені його описати? Який цей собака? Лохматий. Так, кудлатий, правда. Вивчаючи букви,
теж дуже важливо, щоб діти її запам'ятали, і як вона пишеться, як вона вимовляється, як вона звучить. Тому ми придумуємо інколи казки. І інколи у нас є така казка букви «И», і ми пригадуємо історію. І ця історія у нас починається з директора, тому що директор на дивані. І набираючи оці слова, правописи яких обов'язково з буквою «И», тому що директор йде по коридору і слухає, як ви пишете диктант, і тут звучить сирена, і ми викликаємо бригаду, і тут бригаді треба вода, вода набирається в криниці. І оці всі слова, і безумовно, щоби запам'ятали, ми інколи придумуємо казки. Я даю вам карточку, на якій вам потрібно закреслити букву «В», а обвести букву «К». І так, починаємо ми звідси, будь ласочка. Найважливіше для дітей початкової школи – це гра. Я завжди з дітьми граю. Я придумую різні завдання. І інколи кажу, а сьогодні я буду з вами хитрувати. І я отак в процесі гри ми можемо домогтися найбажаніших результатів, тому що їм цікаво. Я даю проблемне завдання, і вони пробують його вирішувати. Навіть проста задача, але коли ми поміняли запитання, раніше ми знаходили скільки разом, а потім я схитрувала, а наскільки більше? І вони вже думають, треба дати вчительці правильну відповідь. А як же вона знайшла? І хто перший? Оце ще змагання, дійсно, воно дуже цікаве. Тому що навіть Златочка, яка погано дуже бачила, але вже вона навчилася виконувати все швидко. Вона хоче теж бути першою, першою і кращою. Оці змагання, оця гра, вона все ж таки дає дуже бажаний результат, який ми ставимо перед собою. Артем хоче побажати Сашеньки, будь ласочка. Сашо, я тобі бажаю, щоб в тебе сьогодні був хороший день. Дякую. Діма, я бажаю, щоб ти тобі на одні, тільки одні дванадцятки. Молодець, дякую. Діма. Я вам бажаю, щоб у вас був самий хороший день. Дякую, Дімулечка, що сьогодні у нас у всіх був найкращий день. Поаплодуємо собі, ви молодці, умнічки. Діти дивували своїм відношенням до життя, тому що вони, маючи лише 9 років, дуже глибоко дивилися на проблеми сьогодення, тому що вони ставили такі запитання, на які ти одразу, навіть здається, не можеш відповісти. А чому ми не всі зберігаємо воду? А чому ми використовуємо дуже багато отої хімії? А що для цього треба зробити? І отут починаєш замислювати, що вони мене вчать, перш за все себе, починаючи з себе. Не використовувати хімію, коли я мию посуд, виключати воду, коли ми чистимо зубки. І от коли у мене це звичка, то мені здається, що я і дітям донесу це вільно, просто, як так потрібно жити. А що би ви робили для них, Влад? От якби у тебе був кошенятко або песик, правда? Кормили, в мене є кошенятко. У тебе є кошеня, а як звати твого кошеня? Мішка. Мішка, прекрасно, то скажи, ти про нього турбуєшся? Що ти для нього робиш? Граюся з ним, наливаю молочко. Молодець, водичку, молочко, так? От зараз розпускаються листочки, і ми вже знаємо, чим відрізняється горобина від калини. А вони червоні ягідки, картинку показуєш, а вони не можуть розрізнити. А на сьогоднішній день мої дітки знають, калина має різний листочок, а горобина – одну гілочку і декілька таких тоненьких листочків. І все це спостерігається. Дітям треба дати в руки. От що важливо. Просто раніше не було тих гаджетів, розумієте? І батьки більше приділяти увагу дітям. Вони з ними просто гуляли, ходили і розказували. І вони торкалися той пісочко, розумієте, той галічки. Дитина падала, вона руки мастила. А зараз вони в руки дали гаджет і все. Тому що, ви знаєте, діти, вони як чистий лист, вони приходять, вони все розповідають вчительці. Все, я все знаю про батьків, про бабусю. І хто що сказав, що готував. Вони чисті, вони відкриті, вони ще не вміють обманювати або щось придумувати. Ні. І вони з тим... Так, з відкритими очима тобі розказують, що я мамі казала, щоб вона мені зробила, а вона дивилася телефон.
Оце слова дітей зараз. І батьки трішечки перекладають відповідальність себе на школу. А, піде в школу навчить. Да, школа вчить. Але набагато легше і дітям, і нам, безумовно, якщо ми в тандемі працюємо з батьками. Ми дружні? Наш клас дружній? Отже, ми сильні? Ми прийдемо один одному на допомогу? Так. Завжди! Правда, Сашуня? Молодець! Початкова школа, вона відрізняється тим, що діти нас копіюють інколи. Інколи я себе бачу в дітей. І тому я не просто вчуся у педагогів, новаторів, у своїх колег. Я більше всього вчуся у дітей, тому що в них я бачу себе. А ви як думаєте, а який же ще справжній друг Артем? Як ти думаєш? Хоробрий. Хоробрий, молодець, Злата. А ти як думаєш, який той справжній друг? Справжній. Справжній який? Він жадібний? Ні. Ні, він не жадібний, правильно. Вони ніколи не дають нам залишатися осторонь нашого сучасного життя. Тому що вони співають такі пісні, які я ще могла й не почути. І тому ми прислухаємось до дітей. Вони дають нам поради. А я вмію танцювати, а я знаю таку пісню. І щоб проявити той талант, ми дійсно використовуємо. І тому в житті ми мусимо прислухатися. Вчителі давно з часом. Зараз сучасні діти, вони по-іншому деякі речі бачать. Не так, як ми. І ми прислухаємось. Ну, наприклад, навіть ті ж задачі. Ведь ми привикли з вами. Так, у нас є Петрики, а у дітей зараз сучасні імена. І такі імена, що ми навіть не можемо пригадати. А це сучасні мультики. І я змушена дивитися інколи мультики, щоб знати, як вони називаються, з яких вони мультиків, і що вони розказують, і що вони там виробляють інколи. Тому що не завжди сучасні мультики нам подобаються вчителям, на жаль. Ось, тому ми повинні це бачити. Зараз ми писали букви, імена, і вони придумали такі імена, які ми ще й не чули. Діти вимагають дуже великої уваги до себе і хочуть, щоб їх вчитель був сучасним. Тому ми повинні орієнтуватися, які слова, звідки ці ігри, які у нас там завдання в тих іграх, розумієте? Ну, а наші ігри їм цікаві тим, що у нас є проблемне запитання і вони мусять зробити і виконати його. 3-4. Вигибає котик спинку, потягнувся на хвилинку, спинку котику погладь, посміхнись, запартився. Молодці, сідай, присідай. Дуже багато ми проводимо часу ще й на вулиці, тому що, на жаль, така проблема у нас зараз, діти не всі дерева знають. Ми дуже довго вчили каштан, хоча він і росте у нас, і що от Київ – наша столиця. Але не їдять вони київські торти, батьки не купляють. Але ось так символ каштан, Київ, ніяк діти не могли запам'ятати. Не знають вони липи, і чому має така назва? Тому що листочок липне, а це просто спостереження за природою. Бачиш? Це можна рани зробити. А давай намалюємо тобі. Вау, подивіться, яка полосочка. Де? Подивіться, всі подивилися. А хто буде посміхатися? Смайлик. Смайлик. Дуже хотілося б, щоб кожна дитина знайшла і зрозуміла своє місце. І саме сьогодні ми спостерігаємо за дітьми для того, щоб підказати, щоб розкрити той вогник, щоб запалити його, щоб відкрили його талант. Тому що кожна дитина народжується талановитою.